Частина 4. Князь Федір Галицький 1360-1448 роки. Розділ 1. Зміна обставин. Князь Федір Галицький в сучасній українській історичній науці відомий як Федір Острозький, хоча то була одна історична особа. Сучасна українська історіографія подає матеріал таким чином, що невідомо з яких причин польський король Ягайло наприкінці 14 століття відібрав у литовського роду Любарта Гедеміновича місто Луцьк та всі їхні волинські володіння і передав невідомому руському князю Федору, так званому Острозькому. Що цікаво, людину з королівського литовського роду Гедеміна, у якого немовби відібрали всі володіння, звали князем Федором, а передали ті володіння теж князеві Федору. Сподіваюся, ми пам'ятаємо, що у ті роки ні по батькові, ні прізвище не вживалося. Згодом взагалі всі нащадки роду Любарта Гедеміновича як у казці зникли. Отаку історичну науку ми та наші діти і онуки вивчаємо досі. Що ж у ті роки насправді відбулося? Ще з часів великих галицько-волинських князів Андрія 1308-1323 та Дмитра 1323-1383 Русь, Україна та Литва виступали проти ворогів спільними силами в союзі. Так тривало за часів великих литовських князів Гедеміна 1316-1341 роки та Ольгерда 1345-1377. Зобов'язання були взаємними. Та все змінилося після приходу до влади в Литві Ягайла. Змінився статус самої держави. Послухаємо. У Литві після смерті Ольгерда 1377 рік великокняжий Віленський стіл успадкував всупереч принципам родового старшинства Ягайло. Це викликало обурення старших Ольгердовичів. Аби зміцнити своє становище разом із іншими заходами, Ягайло прийняв пропозицію папського престолу про укладення Кревської унії 24 серпня 1385 року, якою передбачалось інкорпорація Великого князівства Литовського до складу польської держави і перехід у католицтво володаря Литви та її мешканців. У лютому 1386 року Ягайло охрестився, взявши ім'я Владислав, одружився з Ядвігою і став польським королем. Всі литовські князі та українські мусили присягнути на вірність велебному господарю Владиславу, королеві польському, литовському і руському, і іних земель господареве, і велебної госпожи Ядвіги, короліце польської, і їх дітям, і коруні польської, поддаваючися з людьми і з землями, і з городи, і стверджами на віки віком. Так, врешті-решт, католицькі місіонери, священники, думали перехитрити всіх литвинів і русичів та прибрати їх до рук. Зазначимо, уже 1386 року новий польський король Ягайло почав видавати своїм підданим правові акти на земельні володіння саме на ті міста та землі, з якими вони присягли йому на вірність. Так що в документі 1386 року польського короля Ягайла, виданому князеві Федору,
нічого дивного нема. Рід великих руських українських князів Галицьких завдяки елементарній зраді литовського князя Ягайла потрапив до хитро влаштованої католицької пастки. В умовах того часу відмовитися від присяги Ягайлові та не скласти її означало позбавитися титулу князя та всіх володінь. Український князь Федір Галицький, він же Острозький, розумів ту ситуацію, свідченням чого є нові надбання від короля 1390 рік та королеви Ядвіги 1393 рік. Не існує жодного достовірного історичного документа, за яким би забиралися землі від литовського князя Федора Любартовича та передавалися руському князю Федорові Острозькому. Тому всі так звані «писання» на цю тему є звичайними домислами, міфами. Та навіть у цьому складному становищі патріотично налаштовані руські українські православні князі та їхні литовські колеги продовжували опір Польщі. Згідно з умовами Кревської унії було охрещено Литву, останню поганську країну в Європі, за винятком Жемайтії, захопленої орденом, яку було покатоличено пізніше. Нова віра стверджувалася у Великому князівстві Литовському досить повільно. Характерно, що навіть не всі Ягайлові брати перейшли у католицтво. Варто розуміти, що за часів Ольгерда, після Синьоводської битви 1362 року, у Великому князівстві Литовському, Руському і Жемайтському почала різко посилюватися вага литовських великих князів. На відвойованих у татар землях та сусідніх з ними, наприклад, Київщина, Сіверщина, Поділля, Великий князь одноосібно призначав своїх намісників. Хоча слід пам'ятати, що литвини у державі становили тільки 20% населення, решта – русичі. Звичайно, навіть при деякому свавіллі литовські великі князі змушені були дотримуватися певних правил. Самі князі розділилися на православних і католиків. І хоча Ягайло, згідно із Кревською унією, був зобов'язаний привести до католицької віри і литвинів, і русичів, та, відчувши опір, він і католицькі єпископи зрозуміли марність своїх зусиль. Упродовж усього свого тривалого перебування при владі зверхник Литви та Польщі Ягайло докладав чимало зусиль, аби реалізувати укладену в Крево у 1385 році угоду і згідно з нею навік приєднати всі свої землі, литовські та руські, до корони польської. Однак на противагу цьому в особі його двоюрідного брата Вітовта владно заявила про себе тенденція до збереження політичної окремішності Великого князівства Литовського і Руського. Початок державному відродженню Великому Литовсько-Руському князівству був покладений Острівською угодою, за якою Ягайло мав повернути Вітовту всі батьківські землі, передусім Троцьке князівство, і зробити його своїм намісником у Великому князівстві Литовсько-Руському. Якщо принципово придивимось, то сучасні українські історики абсолютно не звертають уваги на руську складову частину Великого князівства, постійно іменуючи його Литовським. У такому разі цим українським історикам нема потреби говорити про ставлення руських князів та руських людей до тих далеких подій. Отож, немов би Русь, Україна, в ті часи була і не була. Така собі невизначеність хахлуїв. Саме тому і було відроджене Велике Литовсько-Руське князівство, а його слід іменувати тільки так,
бо переважна більшість руських українських князів на чолі зі своїм великим князем Федором Галицьким Острозьким чітко заявили королю Ягайлові: «Ти особисто можеш міняти віру, на яку бажаєш, і ми присягаємо тобі як королю на вірність. Та міняти свою предківську християнську віру не збираємося. Вона є рівноправною з католицькою, бо знаходиться з нею в унії». Тільки так могли говорити українські державці, які поважали себе, своїх предків, свою землю та свій народ. Українським історикам автор укотре нагадує: переставаймо вірити російським так званим джерелам. Для певності заглядаймо до європейських та світових. А там досить чітко встановлено, що 14-й Вселенський собор, Другий Ліонський, який відбувся 1274 року, уклав унію між католицькою та православною церквами. Українські князі династії Галицьких, руські митрополити та єпископи 12-14 століть були настільки освіченими та обізнаними людьми свого часу, що володіли матеріалами і рішеннями Вселенських соборів. Тому виклад і потрактування подій нашого минулого мають змінитися. Треба викинути московську державну балалайку, під котру співаємо уже сотні років, якою користувався давній російський національний герой Іванушка Дурачок. Слід зазначити ще одну незаперечну річ. У новій державі першою особою був Великий князь Вітовт, а другою – руський, український, Великий князь Федір Галицький. Певно, цей стан був зафіксований державними документами офіційно, бо таке явище у Великому Литовсько-Руському князівстві спостерігалося впродовж 15-16 століть. Можна погоджуватися чи ні зі згаданою тезою, та цьому твердженню є досить таки блискучий доказ. 1421 року Велике Литовсько-Руське князівство відвідав посол англійського і французького королів лицар Гільбер де Лануа. Ми досліджували це питання у першому томі книги і знаємо, що під тиском Папи Римського та з ініціативи англійського короля Генріха V і французького короля Карла VI європейські монархи готували хрестовий похід проти Османської Турецької імперії. Кожному із монархів Гільбер де Лануа вручав королівські листи і подарунки. Після вручення королівських листів польському королю Ягайлові подібні листи він вручив Великому князю Вітовтові. Після того монархи вели розмови з послом про деталі походу під час так званих бенкетів, обідів. Послухаємо лицаря Гильбера де Лануа. 84. Тоже. «Я проехал через Нижнюю Русь и прибыл к князю Витольду, великому князю и государю литовскому, которого я нашел в Каменце на Руси, вместе с женой и в сопровождении татарского князя и многих других князей и княгинь, и рыцарей, бывших в большом количестве. Я исполнил свое мирное посольство относительно князя Витольда со стороны двух королей и представил ему драгоценности короля Англии. Этот государь оказал также большие почести мне, отлично угостил меня, дал мне 3 обеда, на которых посадил меня за своим столом». Посол Гільбер де Лануа нічого не пише про присутність на тих обідах руських українських князів. Зустріч із ними він виділив в окремий розділ. Послухаємо. 85. Тоже. «Один князь и русская княгиня из числа его, Витовта, подданных,
Дали мне обед и пару русских, украинских, вышитых перчаток. А его рыцари дали мне другие подарки, как то шапки и перчатки, подбитые куньим мехом и татарские ножи. Особенно же Гедигольд, капітан Плюї в Подолії. Зазначимо, королівський посол Деланоа описав відвідини десятка різних міст, країн та утворень, як от Брабант, Бремен, Вісмар, Тевтонський орден, Польське королівство, Велике Литовсько-Руське князівство тощо. Бенкети, обіди, у всіх країнах йому давали тільки монархи. Виняток трапився у Великому Литовсько-Руському князівстві, що за етикетом того часу означало руські князі самостійно ухвалювали важливі рішення, і не інакше. Саме те у спогадах засвідчив лицар, коли описав зустріч у Другому Кам'янці Подільському з руським князем Гедігольдом Василем Красним, сином Федора Острозького, та подальшу зустріч з ним на узбережжі Чорного моря. Нам слід зрозуміти, ще за часів великих князів Андрія Юрійовича Галицького 1286-1323 рік та його молодшого брата Великого князя Дмитра Юрійовича 1301-1383 рік був створений союз Русі України з Литвою, яка значно посилилася людьми-втікачами від Тевтонського ордену і займала терени сучасної Білорусії. Через те, що обидва народи, литвини-білоруси і українці-русичі, відверто потерпали від тиску католицької церкви, то десь із другої половини 30-х років 14 століття вони спільними зусиллями відбивалися від католицизму. Хоча, звичайно, були і інші подразники, як зовнішні, так і внутрішні, які постійно використовував католицький папський престол. Саме під час того жорстокого протистояння загинув спадкоємець Великокнязівського престолу син Дмитра – Данило. Українська історична наука вважає, що таке сталося 1376 року. Хоча окремі українські науковці, наприклад, професор Кралюк, твердять, що смерть могла настати між 1366 та 1370 роками. Ми ж схиляємося до думки, що князь Данило загинув таки у боротьбі з поляками десь у період 1350-80-х років. Підтвердженням цього, на мій розсуд, є легенда давнього острога про княжича Дмитра. І хоча за легендою у князя Данила помер улюблений маленький син Дмитро, та його відспівувало 120 священиків з єпископом Арсенієм, над його могилою побудували велику круглу вежу та церкву Святого Миколая. З такими почестями в українських православних церквах відспівували тільки національних героїв, до яких не міг належати малий хлопчина. Легенди завжди будуються на фактах, але зберігають тільки головне, про що несуть звістку. У нашому випадку легенда зберегла пам'ять про страшне горе батька, князя Дмитра, котрий пережив сина Данила та побудував над його могилою церкву Святого Миколая. А відспівували те страшне горе князя 120 священиків з єпископом Арсенієм. Так, на мою думку, слід сьогодні тлумачити острозьку легенду. Вона приховує в собі давню таємницю. Саме в ті кризові для династії галицьких князів роки – загибель князя Данила 1376, смерть князя Дмитра 1383, невизначеність наступника, агресія Польщі –
Підлого удару по Великому князівству завдав Ягайло, перейшовши на польський бік 1385 року та особисто прийнявши католицьку віру 1386. Унія 1385 року Литви з Польщею поставила перед руськими українськими князями та перед українським православним народом проблему вибору. Як вижити? Це не риторичне, нейтральне питання, як можуть думати деякі сучасні історики. Ні. То було питання збереження українського руського етносу в його суто національному вигляді. Варто пам'ятати, на 1385 рік ми мали суто національну українську мову, яка більше 2000 років об'єднувала нас. Мали свою національну культуру, звичаї, побут тощо. Майже 500 років українців об'єднувала єдина православна віра, яка пронизувала абсолютно всі шари суспільства. Об'єднання Литовсько-Руської держави з Польщею несло в собі загрозу піддати все те руйнації та знищенню. Що головне, як руські українські князі, так і прості люди могли ці речі спостерігати на захоплених поляками землях Галичини та Волині. Повернімося на десяток років у минулі часи. Ми пам'ятаємо, що польський король Казимир III, який 1349 року захопив та привласнив українські землі Галичини і Волині, а за них руські українські князі вели тяжкі кровопролитні визвольні війни, помер у 1370 році. Як стверджують польські хроністи, з чим погоджуються сучасні українські історики, скориставшись польською скрутою, великий галицько-волинський князь Дмитро повернув більшу частину загарбаної землі Волині разом із столицею Володимиром. А оскільки ми вже встановили, що Луцький престол із 1340 року посідав князь Дмитро із роду Галицьких, і ніякого литовського князя Любарта Гедеміновича з 1340 до 83 року в Луцьку не було, то виникає дуже цікаве запитання. Що ж учинив Дмитро Галицький із столицею Волині Володимиром, повернувши у 1370 році до своїх володінь? Українські історики це неординарне питання залишають поза увагою. Трапилася напрочуд дивна історія. Столиця повернулася до володінь Великого князя, а він продовжував сидіти в Луцьку. Так потрактовують ті події сучасні українські історики. Все те давні московські доважки брехні. І ось чому. У праці сучасного історика Дмитра Ліщука князь К.В. Острозький, державний діяч, просвітитель, воєначальник. На 10-й сторінці наведена генеалогічна таблиця князів Острозьких. Звичайно, недоліком їй стало те, що цей давній рід починається із князя Данила, так званого родоначальника князівського роду Острозьких, який нібито взявся нізвідки. Дуже бояться українські історики виходити за рамки московського дозволу, тому і розповідають старі російські байки про Іванушку-дурачка. Та полишимо цю болючу тему. Добре вже те, що шановний історик чітко зафіксував 4 синів князя Данила, 2 з яких, Михайло і Дмитро, були старші за нам відомого Федора Острозького, котрий, зрештою, посів батьківський князівський стіл. Автор пропонує дослідити, як все те відбувалося в часі, вписується воно чи ні до відомих подій. Якщо Дмитро Галицький, за нашим дослідженням, яке повністю спирається на літопис руський 1300-1303 року народження, то його син Данило, так званий Острозький,
1323 року народження. Отож оба князі, Дмитро і Данило, брали участь 1340 року у воєнному протистоянні польському королеві Казимиру III у Львові. У 1349 році несподіваним нападом з благословення католицького престолу Казимир III захопив Галичину та Волинь. До 1380 року Великий князь Дмитро Галицький та його син Данило вели жорстоку боротьбу із поневолювачами, католицьким союзом Польщі та Угорщини і допомагаючи їм Тевтонським орденом. Свою столицю у зв'язку із втратою Львова та Володимира Великий князь Дмитро Галицький переніс до Луцька, а сина Данила наділив острогом. Звичайно, ніякого протистояння у ті роки з великим литовським князем Ольгердом Дмитро Галицький допускати не міг, хоча йому і не все подобалося в діях того. Головне, що вчинив Ольгерд – прикрив Русь зі сходу та півдня від можливого нападу Золотої Орди. Зазначимо, союзна Литва не зазіхала на українську мову, українську культуру та наші закони. Тому, коли 1370 року руські князі відвоювали у Польщі Волинь із столичним містом Володимиром, то на столичний Володимирський престол зі згоди діда Дмитра, 67 років, та батька Данила, 47 років, сів старший брат Михайло, Міхал, якому того року виповнилося 25-27 літ. Середущий син Дмитро, певно, по смерті діда посів Луцьк, а Федір на 1376 рік, молодший, повнолітній князь, посів батьківський острозький стіл. Польські автори Станіслав Кутшеба і Владислав Семкович у праці «Акта уній польські з Літва» 1385-1791 рік, яка вийшла друком ще до Другої світової війни, перелічили та зафіксували князівські роди, які склали присягу на вірність польській короні. На мою думку, це цілком надійне джерело, яке досі практично не використовувалось істориками. Панівним домінуючим родом руських князів 14-15 століть була потужна династія князів Галицьких. Ми усе те спостерігали в нашому дослідженні. Треба відзначити, у новоствореному, скоріше за все, на добровільно-примусових для русичів українців умовах, князівстві зберігалися титули Великого Литовського і Великого Руського князів. Це особливо проявилося в часи князя Костянтина Івановича, коли він мав право користуватися червоною королівською печаткою, та в часи Великого Руського князя Свидригайла, коли 1342-го йому той титул надали руські князі. Отож, титул існував, мав силу, і українська влада теж існувала. Навіщо автор звертає увагу читачів на цю, здавалося б, другорядну річ? Справа в тому, що за сотні років поневолення українців привчили до думки неіснування української держави, а отже і неіснування української влади. Робили з нас не просто невігласів, а свідомо привчали до розгулу та махновщини. З такими людьми легше справитися, ними легше заволодіти та керувати. Ті ж недоброзичливці підкидають думку, що і козацька українська держава постала нібито на голому, дикому місці. В той час, коли вона виникла на противагу Люблінській унії, на яку пішла переважна більшість українських князів, зокрема рід великих українських князів Галицьких, Острозьких. Саме тоді українська нація і породила нову правлячу еліту – шляхту, козаччину.